I now give the floor to the delegation of Expo 2030 Odessa, Ukraine. You have the floor. Пане президенте, пане генеральний секретар, пані та панове. Для мене честь представляти українську кандидатуру на проведення Всесвітньої виставки 2030 року. Представляти Одесу, а отже і увесь Чорноморський регіон. Чому саме Одеса? Чому саме Україна? Чому саме Чорне море? Цьогоріч Україна стала світовим взірцем сміливості. І мільярди людей на усіх континентах побачили, що означає українська незламність і чому російський терор не досягне своєї мети. І побачить, як Україна стане взірцем відбудови. Ані зимовий холод, ані темрява, ані будь-які інші прояви терору не допоможуть Росії підкорити українців. Прийде час української перемоги, а тоді відбудова нашої держави стане найважливішим економічним, технологічним і гуманітарним проєктом нашого часу. Вже зараз ми залучаємо десятки країн-партнерів до відновлення України. Загальний обсяг робіт понад трильйон доларів. Вже зараз ми створюємо спеціальну систему шефства. Систему, яка дозволить передовим країнам і компаніям з усього світу взяти шефство над відбудовою українських областей, міст, галузей і підприємств, щоб не просто відновити їх, а щоб показати, що вільний світ і сумлінні держави завжди сильніші, ніж будь-яка тиранія і будь-яка агресія. Ми вже бачимо зацікавленість щодо шефства від Франції і Британії, Нідерландів і Німеччини, Данії і Фінляндії, Італії і Туреччини, Польщі і Португалії, Чехії і Словенії, Латвії, Естонії, Швейцарії і Словаччини, Австрії і Греції, Канади і Сполучених Штатів Америки, Японії і Австралії. І це не вичерпний перелік. І у 2030 році, коли українська відбудова вже продемонструє значну частину із запланованих результатів, саме в Україні можна буде побачити, на що здатне людство, коли усі народи співпрацюють заради миру і безпеки, заради розвитку і зручнішого майбутнього для всіх людей. А в цьому, до речі, і є фундаментальний сенс всесвітніх виставок. Тож, реальність нашої країни і дух всесвітніх виставок максимально співпадатимуть. Саме в Україні, саме у 2030 році. Вже зараз ми доводимо, що Чорноморський регіон – один із ключових гарантів стабільності світу. Наша Одеса – це саме той великий порт, на роботі якого тримається соціальне благополуччя десятків країн – Африки, Азії та Європи. І цьогоріч ми довели це нашою зерновою експортною ініціативою. Закріпимо ще новим міжнародним гуманітарним проєктом «Grain from Ukraine», який допоможе відновити продовольчу безпеку для найбільш бідних країн, які прямо зараз на межі голоду і дестабілізації – Ефіопія, Сомалі, Ємен та інші. Всі вони і багато хто інший добре знатимуть, чому Одеса і Чорне море такі важливі. Ми врятуємо мільйони людей. Одеса врятує мільйони людей завдяки роботі своїх портів. Ми вже об'єднуємо Україну з Європейським Союзом. Ми вже стали частиною єдиного ринку ЄС, а станемо частиною інституції ЄС. Ми вже об'єдналися з єдиною енергосистемою ЄС, а станемо тими, хто завдяки потенціалу зеленої енергетики замістить для Європи брудне російське викопне паливо. Ми вже допомогли Європі подолати багато внутрішніх протиріч і реально об'єднатись у діях. А разом з українською силою Європа стане дійсно незалежним і по-справжньому міцним глобальним гравцем. 2030 рік – це час, коли можна буде це відзначити. І відзначити разом з усіма європейцями. Хіба справедливо, що всесвітні виставки стільки часу оминають нашу частину Європи?
Багато регіонів світу вже були представлені. Європа мала честь приймати всесвітні виставки в різні роки, але чомусь не схід Європи. Варто це виправити. Та ідеально це виправити саме в Одесі. У місті, яке своєю економікою і культурою протягом століть поєднано з Туреччиною і Румунією, з Грузією і Болгарією, з Молдовою і іншими країнами нашого регіону та багатьма регіонами світу. У місті, яке завжди було і є багатонаціональним і мультикультурним містом різноманіття. У місті, яке може прийняти всесвітню виставку вперше, але яке має вікові зв'язки зі світом. Пані та панове, коли у 2030 році ви відвідаєте Україну та нашу Одесу, ви зможете відчути силу, свободу і культуру не просто однієї країни і одного міста. Ви відчуєте потенціал усього людства. Ось чому 2030 рік, ось чому Одеса, Україна і Чорне море. Ось чому Всесвітня виставка. Хай буде наочною перемога свободи і нашого прагнення до миру. Дякую вам за увагу. Слава Україні!